За умовами так званого перемир'я ротація наших військових відбувається під пильним наглядом бойовиків. Колону з 4 КАМАЗів зупиняють між Авдіївкою та Донецьком. Обшук, який триває майже 2 години, відбувається без міжнародних спостерігачів, зате за участю російських кадрових воєнних. Про свою місію на Донбасі вони не говорять. Натомість представник Генштабу Петро Канонік каже, бойовики досі не підписали протокол, за яким би могла повноцінно працювати робоча група з припинення вогню. Сторона Донецька не підписала протокол, де надається нам певний мандат і надаються певні гарантії безпеки, тобто імунітет. Нема абсолютних гарантій тут. У новий термінал українським військовим дозволено брати особисту зброю та не більше 1 магазину. Патрони, які бойовики виявляють в речах, попри домовленість, вантажать у свій автомобіль. Після обшуку за кермо кожної машини сідає водій сепаратистів. За кілька сотень метрів до будівлі нового терміналу його змінює наш військовий. Зараз ми йдемо по аеропорту, зараз я їду, вони вийшли. По їхній території проходили, він за кермом був. З моменту підписання так званого перемир'я в аеропорту Донецька дійсно стало спокійніше. Однак наші бійці відзначають постійні провокації терористів зі стрілецької зброї. Давай бігом, воду забирає! Попри умовне перемир'я, ротацію в терміналі слід проводити максимально швидко. До будівлі привезли найнеобхідніше – воду, теплі речі, дрова. За позиціями бойовиків пильнують наші військові, аби попередити атаку. Їх позиції метрів від 150 до 250. Ну, вони вночі підходять на метрів 30. В основному гранатомети, ГПшки і пулемети. Тобто артилерія важка не працює? Ні, важкої, слава Богу, немає артилерії. Це наша стіна слави кіборгів. Військовий на позивний Махно знайомить із кімнатою кіборгів. В терміналі він вже 24 дні. Каже, бойовики атакують наші позиції щодня. Пів-7-го поздоровляли з наступаючим, з РПГ, з підствольних гранатометів, стрілкової зброї. Військові, які зайшли на ротацію, зустрінуть новорічні свята тут, в Донецькому аеропорту. Та закликають рідних не хвилюватись і вірити в перемогу. Всім вітання, всіх з Новим роком. Аеропорт буде наш, Україна наша. Слава Україні, з нами перемога. Вітаю всю Україну з Новим роком і Волинь. Всім щастя, здоров'я. Ще привіт моїй сім'ї і брату Льоші. Донецький аеропорт став символом мужності українського війська та гордості за нашу націю. Ті, кого прийнято називати кіборгами, запевняють, український Сталінград не здадуть ніколи. Тарас Корнюк та Євген Задоя, Факти, ICTV.